На пункті пропуску Ужгород зараз порожньо, та відсутність черг на кордоні зі Словаччиною водіїв зовсім не тішить, адже перетнути його без відповідних документів неможливо. Однак є й гарні новини для тих, хто планує за кордон. Якщо до 10 червня в'їзд до країни сусідки для українців був заборонений, окрім тих, хто мав дозвіл на постійне проживання, то зараз ситуація змінилась. Відтепер дозволяється транзитний проїзд через територію Словаччини за наявності документів, які підтверджують транзитний характер поїздки, а також дозволяється в'їзд в Словаччину тим особам, іноземцям, які мають при собі документи на право постійного або тимчасового проживання на території Словаччини. Обов'язкова умова для в'їзду на територію Словаччини – наявність тесту на коронавірус з перекладом. Ну а для того, щоб потрапити на територію іншої країни транзитом через Словаччину, потрібно мати відповідний документ, який би засвідчував ваші наміри. Всі подорожуючі мають пред'явити тест на коронавірус з негативним результатом. І протягом 5 діб особи, які залишаються у Словаччині, а не приїжджають транзитом, змушені повторно здати тест уже на території Словаччини. Результати тесту на коронавірус повинні бути обов'язково з перекладом на чеську, словацьку, німецьку або англійську мови. Тест дійсний протягом 96 годин з моменту його виготовлення. Пан Володимир – один з тих, хто незабаром планує працювати у Словаччині. Каже, з умовами перетину кордону ознайомлений, та, очевидно, про них знають далеко не всі. Додає, вже чув, що у більшості випадків словаки повертають наших громадян назад через неправильне оформлення документів. Потрібно документи мати, або транзитом їхати, щоб 8 годин потрібно їхати, щоб не зупинятися ніде, тільки на заправку можна так пускати. Ну, то є машина, що завертала. Там, розумієте, там як? Якщо тестів нема, то вони не пустять, але то ще залежно, яка зміна. Говорять, що так, ту стрілок сьогодні, так. Казали, таксісти говорять, яка зміна залежна. Там знайомі роблять на словаках, там дуже строго. Там, якщо без теста, 2 тижні треба сидіти на карантині. Там перевіряють, потім там тест треба робити, відмовлено на роботу виходити. За словами прикордонників, за першу декаду червня в Україну заїхали лише 4,5 тисячі осіб, виїхали майже 2,5 тисячі. Торік за цей самий період ця цифра складала 22 тисячі 629 осіб на в'їзд в Україну та 21 тисяча 529 осіб на виїзд.